Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. 2018 рік культурної спадщини. І сьогодні до нас завітали люди, які багато знають про нематеріальну культурну спадщину Миколаївщини. До нас завітали провідні методисти обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Світлана Бабуріна та кандидат історичних наук Ганна Бошкова. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. І так, ваш рік, скажімо так. Так, дорогі друзі, сьогодні у цій святковій студії ми з радістю вітаємо вас із новим 2018 роком, роком, який є особливий, безумовно особливий для всіх працівників культури і для всіх людей, які є небайдужими до культури, адже 2018 рік оголошено роком культурної спадщини. Ви знаєте, роль культури, роль культурної спадщини, безумовно, неможливо просто переоцінити в нашому суспільстві, адже саме культура, саме культурна спадщина перетворює групу людей, які живуть на певній території, на народ, на єдину родину, родину із спільною історією, спільною долею і спільним майбутнім. Безумовно, це надзвичайно важливе. Наскільки я розумію, нематеріальна культурна спадщина – це лише якась маленька частинка взагалі культурної спадщини, чи не так? Що так, сюди так, входить? Що це маленька, таке? Але надзвичайно важлива. Багато напрямів. Це і наша усна народна творчість, наші казки, наші говірки, мова взагалі наша, прислів'я і таке інше, зв'язане з мовою. Наше виконавське мистецтво, тобто наш народний театр, вертеп, наші фольклорні пісні, ті всі бабулі, що співають, це наше джерело нашої творчості. Звичаї та обряди святкування, це калядування, щедрування, дівоче ворожіння, водохреща, Івана Купала, ну і всі інші обряди. Це зараз актуальні ті, що я назвала, да? А взагалі всі обряди і навіть поминальна обрядовість. Потім ще до цього відносяться знання та практики, що стосуються природи і Всесвіту. Що це мається на увазі? Це господарські та побутові практики, народні традиції будівництва, дитячі ігри, народна педагогіка, прогнози погоди. Тобто все, так, що народ, да, народ все, що придумав, це все наша спадщина. Ну і, звичайно, традиційні ремесла. Це і ткацтво, і вишивання, і різьблення, і лозоплетіння, та все інше, чим займається народ. Тобто все, що придумало людство, все це є нематеріальна спадщина народу, і все це є його багатство. Те, що ми можемо презентувати і сказати, от ми така нація, у нас оце є. Всю цю нематеріальну спадщину, наскільки я розумію, вивчають фахівці обласного центру народної творчості. Так, і я так розумію, не лише в цьому році, який буде. Звичайно. Це просто сконцентрували увагу нашу на цьому. Але цим ми займалися як центр обласної народної творчості і раніше. І проводили фольклорні фестивалі, і займалися народною творчістю, розумієте, і розвивали обрядовість на селах, все це було, але зараз просто так закцентували на цьому увагу, бо ми підключилися до світового процесу. Весь світ кинувся вивчати свою нематеріальну спадщину, бо всі бачать, що ми можемо її загубити. Це дуже швидкий процес, а от зберегти її, так зробити, щоб люди цікавилися цим. Щоб це жило в народі, оце наша задача, розумієте? І це дуже цікаво, тому що коли люди починають звертатися до своїх витоків, вони самі бачать, що це дуже цікаво. От у нас, ми записали в Братському районі обряд, значить, зрізання лози, називається Тріфана Зарізана. І ця людина, яка описувала обряд, каже, в цьому році я чомусь вирішив от все зробити по цьому обряду. І потім нам розказувало, да, захотілося так йому, що в нього був такий урожай, як ніколи. Що він не знав вже той виноград, куди дівати. Стільки вродила, і каже, це, мабуть, тому що я обряд провів. Ну, це, може, воно співпало, але, знаєте, воно має своє значення, ці обряди і для людини, і для її спокою,
і для її сам себе налаштовує. Сам себе налаштовує. Додам таку манюсеньку ремарочку, що ми часто сприймаємо ці обряди, ну, як якісь забобони. Але дивіться, спочатку вони формувалися як зв'язок людини із космосом, як пошук гармонії, гармонії між людиною і навколишнім середовищем. І глибока мудрість насправді закладена у багатьох обрядах. І коли починаєш якось притримуватись цих, то ну, щось таке є в цьому. Ну, той чи інший обряд, він з'являється ж не просто так. Не це просто все так. Все пов'язано не просто з історією, так? Так. Яка робота була зроблена фахівцями обласного центру народної творчості протягом року? Як ви збираєте цю нематеріальну культурну спадщину? Чи це не пощупаєш, скажімо так? Так, так. Обласний центр народної творчості став таким інформаційним центром для всіх районів, що працюють у нас, для всіх територіальних громад, бо приходять нові люди в будинки культури, і треба їх всіх ознайомити, перш за все, з нашими цілями, з нашими задачами і з тим, як працювати над таким питанням. Да. По-перше, ми працювали, як інформацію давали, тобто проводили семінари, наради, веб-семінари, ну, всі форми роботи, які є у нас, ми всі використовували для того, щоб донести людям цю інформацію, донести її важливість. Потім ми стали думати, що ми ж не одні такі розумні. Є у нас науковці, які працюють, історики, фольклористи. Тобто ми повинні зібрати навколо себе всіх цих людей. Фанатиків. Фанатів, да. І дуже багато. Їх дуже багато. Миколаївщина дуже багата своїми науковими традиціями. Тому ми зробили таку як експертну раду, зібрали людей з різних напрямків, і вони працюють саме над тим, щоб визначити, чи є цей елемент саме нематеріальної культурної спадщини, чи є, щось підказують, дають нам змогу спілкуватися з тими людьми, які знають щось, бо в них також наукові зв'язки в кругах. Визначають цінність того чи іншого елемента, так, його унікальність. І дуже цікава от саме така робота з наукової точки зору. Але є ще у нас така аспект роботи, як національні меншини, я раніше називала, зараз національне товариство і Рада національних товариств, з якими ми працюємо, тому що дуже багато Миколаївщина має національності, і які привнесли в цю нашу українську традиційну культуру свої якісь звичаї, обряди, і воно переплавилось в такий, знаєте, синтез да, культур, і дуже цікаво їх вивчати. Дуже цікаво побачити якийсь обряд, який є український, болгарський чи ще якоїсь народності. Поєднання цих елементів дає такий цікавий результат. Так, да, от ми вивчали вже болгарські обряди мікрорайону Тернівка, і вже описали декілька обрядів, зв'язаних з Різдвом. Це сурва називається, болгарський обряд. І вже будемо його продвигати до національного реєстру. Чи долучаєте ви, може, молодь, студентів, дітей? Ну, а як же? Ми ж, чи ці науковці? Вони кожен вже долучає? Ні, не тільки науковці. Ми домовилися з нашими вишами, що студенти, які хоч якесь мають відношення до фольклору, чи етнографії, чи філології, вони проходять практику в селах, і вони почнуть, вже з цього року почали збирати нам оці етнографічні крупиночки до нашого матеріалу, щоб ми знайшли якісь там елементи нематеріальної культурної спадщини. Ми вже маємо результати етнографічної практики, які предоставили нам студенти Києво-Могилянської академії. Дуже цікаві результати. Це і Березанщина охоплена цими експедиціями, і Кінбурська коса. Дуже цікавий матеріал прийшов звідти. Так, ми маємо вже перші результати і перші здобутки. Напередодні Різдва хотілося б більше дізнатися, як святкують Різдво у нас на Миколаївщині і взагалі по районам, можливо. Так. Чи якісь особливості? Є, безумовно, є особливості. Світлана Григорівна сказала, що обласний центр став тим координуючим осередком, але ж, безумовно, головна робота по збору інформації, первинної інформації, вона відбувається у наших районах. І практично всі райони Миколаївської області на сьогоднішній момент активно включилися в цей процес. Безумовно, є у нас райони, які ми можемо виділити особливо, які предоставили надзвичайно велику кількість цікавого матеріалу. Це
І Баштанський район, і Кривоозерський, і Єланицький район, Братський, безумовно, район, Вітовський район, дуже цікавий матеріал предоставили, безумовно. І якщо ми з вами подивимось, які саме елементи, то можна розділити їх на декілька категорій. Найбільша кількість цих елементів, які прийшли до нас, інформація, про які прийшла до нас із районів, це традиції святкування різноманітних народних свят. От Різдво, так, напередодні Різдва, це особливо актуально. Це і великодні традиції, це і традиції святкування літніх свят, особливо Івана Купала. Дуже цікаві традиції у нас святкування Святого Миколая на Миколаївщині. Ну, все ж таки, покровитель Миколаївської області – це, безумовно, наш улюблений святий, якого люблять і діти, і дорослі. Я думала, на Миколая тільки подарунки дітям дали. Ой, ви знаєте, зараз, якщо подивитися фотозвіти, які надіслали наші райони, які свята вони організували, працівники культури Миколаївщини організували для дітей на Святого Миколая. І коли дивишся на ці, знаєте, щасливі очі, на ці сяючі оченята дітей, то там не тільки подарунки, там атмосфера і атмосфера свята, це дивовижна атмосфера, воно того варте. І крім ось цих традицій святкування народних свят, ще одна група дуже цікава елементів – це, безумовно, традиції виготовлення народного одягу, оберегів, це різноманітна вишивка і так далі, вишивка, ткацтво. Дуже цікаві традиції кулінарії, народної кулінарії, це і різноманітна випічка, особливо святкова весільна. Випічка, весільна випічка, це виготовлення копчених ковбас, наприклад, ну і жодне свято не обходиться без міцних напоїв, це традиції виготовлення алкогольних напоїв, які на Миколаївщині також дуже різноманітні, це і різноманітні вина, наливки, самогон і так далі. Навіть чача є. Так, дуже дуже великі. Це народна медицина, дуже також такий цікавий напрямок і так далі. Якщо повертатися до саме наших різдвяних свят напередодні Різдва, то також Миколаївщина має дуже цікаві традиції. Різдво, воно починалося із святвечора, да, напередодні Різдва, вся родина сідала за столом і готувалися особливі спеціальні ритуальні елементи. Особливим чином домівка прикрашалася. В деяких районах області прийнято було притрушувати усю підлогу сіном. Причому сіно це було не просто сіно, а спеціальне сіно на Івана Купала, на Трійцю, на Івана Купала заготовляли спеціальні трави. Кожна травиночка, кожна квіточка мала своє власне значення. Одна символізувала здоров'я, інша символізувала хороший урожай і так далі. Все це ретельно збиралося із молитвами, воно спеціально осушилося, і потім на святвечір все це сіно, воно розкидалося по домівці, і існує така традиція, розказала нам бабуся, якій 94 роки вона живе на Баштанщині, вона казала, що після того, як це сіно полежить 3 дні після святвечора, на 3-й день після Різдва хлопці на світанку, о 5-й годині ранку, неодружені молоді хлопці ходили по селу, знову ж таки, з піснями, з привітаннями, з спеціальними обрядами, і збирали це сіно, стукали до хати, і хазяїн ретельно зчищав це сіно, і на вулиці воно спалювалося, і вважалося, що саме зі спаленням цього сіна все погане, що було у домівці, все погане, воно виходить, і мир, і щастя, і добробут будуть тепер панувати в цій оселі. Ну, знову ж таки, дуже цікавий такий елемент. Обов'язково вносили дідух, да, вносився на святвечір до хати, батько і старший син вносили дідуха. Це останній обжинковий сноп, який виготовлявся із пшениці або іншого
іншого зерна. І знову ж таки існує багато традицій різноманітних. Наприклад, на Баштанщині дідух обов'язково прикрашався на радість дітлахам стрічечками, цукерками, стрічечками, якимись маленькими іграшками. В Радівщині і на Веселинівщині був такий звичай, коли один був великий дідух, а до нього ще 7 манюсеньких дідухів. І вони розташовувалися на столі, на покуті і з кожного боку. І знову ж таки символізували достаток, який повинен бути у цьому домі. Обов'язково під скатертину або сіль посипали для того, щоб позбутися зла, так? І обов'язково розкладали часник, знову ж таки з оберегливими функціями, часник. Що було обов'язково повинно бути на столі? Безумовно, головні атрибути святвечора – це кутя. А кутя, знову ж таки, вона в кожному районі готувалася своя кутя. Зазвичай це було варене зерно, пшениця і інші зерна додавалися. І це все заправляли медом, горіхами, ізюм, фрукти і так далі. Тобто для того, щоб це була солодка страва, яка символізувала собою достаток. Щоб хотів скуштувати, особливо діточки, так? Так. І ще на Миколаївщині є така традиція, про цю традицію нам розказали на Веселинівщині, що обов'язково перед тим, як кутю скуштують члени родини, обов'язково треба було верхню частину куті знімали і несли до хліву. Птицю годували цією кутею, худобу годували для того, щоб вона мала гарний приплод, для того, щоб добре неслися кури, для того, щоб був достаток в домі. І ще один такий надзвичайно важливий момент святвечора – це те, що це було все ж таки свято символічне і свято таємниче, містично навіть можна сказати. В цей день родина чекала на гості своїх померлих предків. І вважалося, що їх душі, наприклад, на Новоодещині родина не сідала за стіл, доки хазяїн не вийде, не відкриє двері, і всіх поіменно родичів не запросить. Запрошуємо вас до нашого столу. І всі райони Миколаївщини кажуть, що інформація така, що обов'язково ставили посуд на стіл або на віконечко для того, щоб родичі прийшли і також сиділи рядом за столом. І цей посуд, його не вбирали на ніч, тому що вважалося, що всі можуть прийти і прийняти участь у цій вечері. І обов'язковим ще одним елементом куті – це було, безумовно, 12 пісних страв. Це була кутя, це був калач обов'язково, це були 12 пісних страв. Тут вже варіації дуже великі від заходу до сходу і від півдня до півночі. У нас дуже великі… Але ж все-таки найрозповсюджені. Найчастіше ставили борщ. Тут також дуже багато варіацій. Це був з галушками борщ, так? Це був борщ із бичками. Дуже така цікава страва. Обов'язково вареники. Обов'язково вареники із різноманітними начинками. Це була паста із перетертих бобових, заправлена часником і засмаженою цибулею. Це були різноманітні каші. Це обов'язково був узвар. Узвар, який готувався із сушених фруктів. Як правило, міцні напої на святвечір не ставили. Міцні запої вже потім на Різдво, на різдвяний стіл, а тут все ж таки узвар у нас ставився. І потім вся родина обов'язково сідала за стіл. Вважалося, що це свято сімейне, і цього дня не прийнято було ходити в гості, але якщо з якихось причин хтось прийшов, то такий гость вважався благословенним. Його приймали, його садовили на почесне місце, і вважалося, що цей гість обов'язково принесе щастя до родини цього дня. Я ще знаю, що вважалося, що якщо зайшов перший хлопчик,
то буде в сім'ї повнення хлопчиків. Якщо дівчинка, то дівчаток. В будь-якому разі щастя буде. Так, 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 так. І вважалося, що до святвечора обов'язково необхідно роздати всі борги, щоб входити без боргів. І обов'язково треба було розмовляти тихо, щоб не напугати тих предків, які прийшли на святкову вечерю, і не шуміти, і, Боже, борони, не сваритися. А на Врадівщині, навіть коли запрошували своїх предків, є така традиція, що всі стульчики вони протирали, змухували пиль, щоб на душу не сісти. Така цікава дуже традиція була. А наприкінці вже вечора збирали торбинку, і діточки в торбинку ложили кутю обов'язково, якусь здобу, пиріжки, наприклад, і калач обов'язково, і узвар, ставили узвар. І дітки йшли до найближчих родичів, до дідусів, до бабусь, до хрещених батьків, і поздоровляли їх вже з святвечором. Діти дуже любили цей ритуал, адже вони взамін отримували солодкі подарунки, ну і не тільки солодкі, гостинці, подарунки. Да. Просили тата і мами, ми просимо, да, на нашу вечерю. Да. Так що свято надзвичайно веселе і надзвичайно містичне, таємниче таке свято, яке несе в дім радість, щастя і добробут. Я, наскільки зрозуміла з усієї вашої розповіді, що люди здавна до Різдва готувалися протягом року. Так. Так. Як ви гадаєте, чому от на сьогоднішній день це свято, воно залишається важливим, але постійно видозмінюється? І в кожного своє воно. Начебто всі розуміють, що Різдво – це сімейне, але вже в кожного свої традиції, навіть у кожної маленької сім'ї є свої якісь ритуали. З чим це пов'язано? Ну, от особисто ви так святкуєте, чи у вас також змінюється трошки? Адаптуєте, скажімо так, до нашого часу? Звичайно, адаптується, бо ми живемо не в селі, нема в нас тварин, яких треба кормити, але завжди на Різдво ми збираємося всією сім'єю. Це такий традиційний обряд у нас, щоб зібратися всі, ніхто не йде ні до кого в гості, завжди ми збираємося своєю сім'єю тільки. І, ну, святкова вечеря, звичайно, пісна. Чи завжди дається пісна? Ну, намагаємось, да, тому що іноді пісна настільки дорога, що краще м'ясо закупити. Ну, стараємось, дуже стараємось, щоб була пісна, бо 12 страв треба приготувати, пиріжки робимо всякі, варенички з різними начинками. Так, виходить 12. Я ще, наскільки знаю, діти ходять, колядують на Різдво, розповідають про те, що Син Божий народився. Так, також нематеріальна спадщина. Так, звичайно. Ну, розумієте, колядувати починають вже після того, як церковна служба закінчилася, то вважається, що можна вже йти колядувати. І, звичайно, діти починають колядувати, носять гостинці, а заодно і колядують, збираються ватагами, хлопці окремо, дівчата окремо, і йдуть собі колядують. Що таке колядування, ми розуміємо. Це діти співають якісь пісні, які вивчили зарані. Також вчать зарані це. І... Не в останній день хочемо да, пиріжка. Ні. Там треба... От ми вивчали обряд колядування на Кривоозерщині, в Кривому озері. В них цей обряд привнесений з Західної України і так залишився. І щоб попасти в дію цього обряду, то це дуже почесна роль. Там не все так просто, жорсткий відбір, і люди, які там були, вже дітки, вони вже не дають своє місце. Вже там розподілені ролі, і це дуже така відповідальна роль. Вони не можуть не вивчити слова, це нонсенс. І вони свої ролі знають, вони виконують все, як положено, і цього дотримуються, і цим пишаються, розумієте? І взагалі зараз прижився цей обряд на Кривоозерщині, і дуже також вважається, ну, за щастя, коли до тебе прийшли колядники.
Мені здається, по-перше, це да, дуже веселий такий обряд. Наприклад, там попереду біжать чорти, смерть з косою, вони башкетують, вони мажуть там діточок сажею, вони там можуть щось зупинити ті, хто їдуть в авто, щось там запитати їх. Тобто башкетують як діти. А вже потім йде вертеп на чолі з ангелом, який несе різдвяну зірку, і вони вже проганяють нечисть. Так, символічно. Співають колядки, приходять три царі з дарунками і так далі. Весь обряд іде, вертеп іде з подвір'я до подвір'я, і вони, ну, по-перше, самі собою пишаються, і, по-друге, люди дуже, да, дуже раді, коли до них приходять колядники. Я думаю, такий звичай дуже цікавий, і не дивлячись на те, що трошки він, скажімо так, послабився, особливо в цьому році, в році культурної спадщини, він, можливо, навпаки, трошки підсилиться, можливо, я стане думаю, дуже популярним. Що люди цікавляться цими обрядами, вони не просто відтворюються, вони починають жити в наших селах. І оце нас, звичайно, радує. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали, подарували такий теплий ефір. Я сподіваюся, що господарочки, які дивилися на нас сьогодні, одразу почнуть записувати, що можна приготувати. Рецепти. Що можна приготувати, так. А дітлахи обов'язково долучаться до цієї традиції. Можливо, не в такому об'ємі, але також спробують щось вивчити. Ще декілька днів є. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Ми теж хотіли б привітати всіх діточок, їх дорослих батьків з святом, з тою радістю, яка до нас іде. Миру вам, злагоди і всього найкращого в новому році.